Згідно дослідження Міжнародної організації з міграції, станом на травень в Україні кількість внутрішньо переміщених осіб складає більше 7 мільйонів. Харківська область, місто Київ та Київська область, а також Донецька та Запорізька області очолюють список місць, звідки переселяються люди. Київська, Дніпропетровська, Львівська, Харківська та Полтавська області в топі за кількістю прийнятих людей. Частка переселенців у загальній кількості населення складає понад 16%, тобто це майже кожна шоста людина. Потенційно кожна така особа потребує тимчасового або й постійного житла. На сьогодні в територіальних громадах величезна потреба у формуванні фондів тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про деякі заходи з формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, визначено, що такі фонди житла мають бути сформовані органами місцевого самоврядування. Рішенням уряду було сформовано відповідні механізми формування в громадах фондів житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, можна придбати житло або побудувати нове, отримати в комунальну власність з державної, здійснювати реконструкцію наявних будинків і гуртожитків, а також переобладнувати нежитлові приміщення в житлові. Вирішення цих питань потребує комплексного підходу. По-перше, наявність коштів. Тут можна використовувати як власні, так і залучені ресурси. По-друге, варто провести інвентаризацію вільних приміщень в громаді, як житлових, так і нежитлових. Звертаю увагу, власне, на будівлі, які не використовуються сьогодні. А це можуть бути гуртожитки, ліквідовані заклади освіти, корпуси лікарень, недобудовані споруди, які перебувають у державній власності та інше. Їх можна переобладнувати в житло. По-третє, рекомендую виявити та взяти на облік безхазяйне майно, яке також можна використати в цілях створення житлового фонду. Ну і четверте, звісно, попрацювати з відумерлою спадщиною. Відомо, що у сільських громадах є багато пустих будинків, які можна, підготувавши, надавати для проживання людям. Підійшовши комплексно до вирішення цих питань, впевнений, що територіальні громади з цим успішно впораються.